Xiaomi більше не просто смартфони з адекватним цінником. За якісь 1,5 роки китайський техногігант зі світу телефонів та ноутбуків вкотився в автопром так, що навіть в Тесла трохи напружилися. У березні 2024 року вони представили свій перший електроседан SU7, який одразу порвав китайський ринок і обійшов з продажу навіть Tesla Model 3. Так, обійшов. Але Xiaomi не зупинилися. Вони зробили SU7 ще швидше, ще потужнішим і назвали його SU7 Ultra. Під капотом понад 1500 кінських сил. Це вже рівень гіперкарів, а не просто електромобіля для міста. І що ж далі? А далі – справжні автоперегони проти легенд. Bugatti Veyron, Ferrari SF90, Nissan GT-R і навіть Porsche Taycan Turbo S. Машини за сотні тисяч доларів. І проти них виїжджає новачок за 73 тисячі. Так, SU7 Ultra коштує менше, ніж базова німецька трійка з нормальною комплектацією. В цьому відео ми подивимось, як SU7 Ultra справляється з цими монстрами і чим взагалі він такий цікавий. Поїхали розбиратися, що за звір цей SU7 Ultra і чому весь світ стежить за ним. Xiaomi SU7 Ultra оснащений тримоторною силовою установкою, яка видає просто неймовірну потужність. Два гіперелектромотори V8S на задній осі розвивають 578 сил і 635 ньютон-метр крутного моменту кожний, а ще один електромотор V6S на передній осі додає 392 сили та 500 ньютон-метр. Разом вони дають 1548 сил та 1770 ньютон-метр крутного, але цю потужність можна використовувати лише 20 секунд. А ось на треку, наприклад, авто може показувати 1346 сил на одному колі та до 816 сил на 10. Електрокар розганяється до 100 км на годину за 1,98 секунд, а до 200 км на годину за 5,86, стаючи першим чотиридверним седаном у світі, який здатний на таке. Максималка – 350 км на годину. І так, він не легкий, важить 2360 кг. Електрична начинка – батарея Kirin 2 від Kettle, ємністю 93,7 кВт-годин, яка забезпечує запас ходу 630 км за циклом CLTC. Звичайно, на треку ти не проїдеш так далеко, але жвава зарядка рятує. Усього 11 хвилин для того, щоб зарядити акумулятор з 10 до 80% завдяки технології заряджання з максимальною швидкістю 5,2C. Швидкість – це не просто цифри на спідометрі, а справжня буря на колесах. У першому заїзді з Xiaomi SU7 Ultra беруть участь два справжні монстри. Один із них – Bugatti Veyron. Цей звір під капотом приховує 8-літровий двигун V16 з 4 турбінами. Потужність – 1001 кінська сила і крутний момент 1250 ньютон-метр дозволяють йому розганятися до першої сотні за 2,5 секунди. І максимальна швидкість – 407 км на годину. А другий суперник – Yangwang U9. Електричне дводверне купе із 4 двигунами по 322 сили кожен, сумарна потужність – 1287 сил, а крутний момент – 1680 ньютон-метр при 21 тисячі обертів на хвилину. Розгін до 100 км на годину за 2,3 секунди. Китайські електрокари SU7, Ultra та U9 виглядають чудово на старті, показуючи неймовірний потенціал. Але з Bugatti Veyron стався невеликий збій з двигуном. Однак у наступному заїзді його замінили на Ferrari SF90. Це справжній монстр серед гібридних суперкарів. Під капотом у нього 4-літровий V8 із 2 турбінами, який видає 769 сил і 800 ньютон-метр крутного моменту. Але це ще не все. До двигуна додано 3 електромотори, 2 по 114 сил на передній осі та 1 на 161 силу ззаду. Загалом система розвиває 1016 сил та 800 ньютон-метр. З такою потужністю Ferrari SF90 прискорюється до 100 км на годину за 2,5 секунди, а максимальна швидкість досягає 340 км на годину.
За все це задоволення доведеться віддати близько 490 тисяч євро. На цьому кілометровому драгзаїзді інтрига була до останнього, але переможець визначився чітко та з відривом. SU-7. Ультра просто полетів уперед, показавши розкішний час – 16,98 секунд. За ним з невеликою затримкою примчав Ю-9 – 18,46 секунди. А ось Феррарі, незважаючи на своє відоме ім'я та гоночну вдачу, замкнула трійку з результатом 19,11. Але, чесно кажучи, у Феррарі все-таки стоїть бензиновий двигун. Так, гібрид з електромоторами, але серце у неї, як і раніше, гуде на бензині. А значить, це все ще та сама скажена італійська спека, а не просто батарейка на колесах. Так що дух Феррарі живий і не здається під тиском електромобілів. І це, як не крути, викликає повагу. Заїзди на 400 метрів зі спортивною SU-7 тут все очевидно, без зайвих слів. Але давайте про два монстри – Nissan GT-R R35 і Porsche Taycan. Ці машини як два абсолютно різних світи, але при цьому обидва круті. Nissan GT-R R35 – справжня легенда з потужним двигуном і тягою. Там стоїть 6-циліндровий V-подібний двигун об'ємом 3,8 літри з двома турбінами, потужністю 1500 кінських сил. Причому кожен такий двигун збирається вручну. Porsche Taycan в версії Turbo S – зовсім інша історія. Це надпотужний електрокар, який розвиває 952 сили з функцією Overboost, яка дає піковий крутний момент при запуску. Прискорюється він до першої сотні за 2,3 секунди. Максимальна швидкість – 260 км на годину. Весь цей заряд енергії миттєво передається на колеса, і машина не втрачає своєї швидкості навіть на високих обертах. Ну а тепер давайте поговоримо про салон нашого героя – Xiaomi SU-7 Ultra. Тут все продумано до дрібниць, щоб створити атмосферу справжнього спортивного автомобіля. Сидіння забезпечують відмінну бічну підтримку, вони мають жовті вставки та логотип Ultra, а також вентиляцію, масаж та підігрів для обох рядів. Рульове колесо з вуглецевого волокна з мікрофіброю Алькантара та жовтою міткою на 12 годин допомагає краще контролювати автомобіль, особливо при активному керуванні. Доповнюють образ жовті гоночні ремені безпеки та червона кнопка Boost. Всі контактні поверхні, включаючи сидіння, кермо та панель, виконані мікрофіброю Алькантара. Серійна версія не має карбонового кузова, але за доплату можна замовити пакет карбонового оздоблення для салону. Скло з подвійним покриттям захищає майже на 100% від ультрафіолетових променів, а аудіосистема з 25 динаміками створює відмінне звучання. Центральний та приладовий екрани оновлені для спортивного інтерфейсу, а звукові ефекти та зовнішній динамік на 40 Вт додають драйву. Через програму Racetrack Master можна відстежувати дані про стан автомобіля та результати заїздів. Також доступні різні режими керування. Основний багажник має об'єм 454 літри, а передній – 105 літрів. Xiaomi SU-7 Ultra – це яскравий приклад того, як китайський автопром перестав наздоганяти та почав реально дивувати і створювати щось нове. Цей електромобіль не просто вражає цифрами, він руйнує стереотипи. При потужності більше 1500 сил та розгоні до сотні за 1,98 секунд SU-7 Ultra виходить на рівень гіперкарів, але коштує в рази дешевше. Xiaomi показує, що технології, стиль та скажена динаміка можуть бути доступні, а не тільки для обраних. Хтось може поставити логічне запитання. Чи справді компанія, яка нещодавно ще виготовляла телефони, здатна створювати повноцінні автомобілі? Можливо, краще довіритися перевіреним брендам. Але ж усі найвідоміші та найдорожчі марки світу колись також починали з нуля. І саме завдяки сміливості та амбіціям досягли глобального визнання. Історія Xiaomi в автомобільному світі тільки починається. Але якщо старт уже такий потужний, уявіть, що буде далі.
Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.